одною такою маленькою трояндочкою, буквально я би зараз хотів познайомитися разом з вами. Мені сподобалася її робота, мені реально сподобалася її спів. Але зараз все по черзі. Алло? Слава Україні! Героям всім привіт! Я, перш за все, слухача, я мушу попередити, що такі затримки зв'язку можуть бути, адже ми зараз телефонуємо через інтернет, не приймаю зв'язок, тому що наша сьогодні співрозмовниця знаходиться трішечки далі, ніж ми цього планували. Але, Крістінка, тебе турбує, тебе сьогодні, як то кажуть, на розмову виводить саме одна з західних радіостанцій нашої країни, місто Броди, Броди FM. Ще раз тебе вітаю і тебе вітає на слухач. Привіт, привіт, мене звати Крістін Кривець, я українсько-чеська, як люблять мене називати, виконавиця. І сьогодні хочу презентувати пісню «Вогонь» на радіо «Хвилі Броди FM». Дуже рада, що ви мене підтримуєте. По можливості слухайте мій трек на Ютубі, лайкайте, коментуйте, ми це все відслідковуємо. Там дуже гарно робота. Перед тим, як до пісеньки перейти, ми ще хочемо познайомитися з тобою. Хто ти така взагалі? Де взялося це таке, красиве молоде дарування на українській естраді? Тому що я мав можливість переглянути твій інстаграм, я був зворушений. Перш за все, одразу говорю, красива особа. Це схиляю капелюха перед тобою, молода виконавиця, і вже в доробку досить таки багато пісень. І вже багато пісень, які, можна казати, що ротуються не лише на нашій радіостанції, а на інших радіостанціях. Ці самі і думи, там ще щось, зараз вже, так знаєш, забувся. Але, Крістінка, відколи то ти зрозуміла, що ти захотіла співати? Напевно, коли мене мама зрозуміла. В принципі, я з дитинства співаю, тому сцена – це для мене така невід'ємна частина мого життя. Ти зараз знаходишся за кордоном. Ти народжувалася вже ж в Україні, ти народилася в Україні, жила в Україні, я так розумію, довший час. Так, в Україні жила довший час, але мама вже мене вагітною з Чехії везла родити в Україну. За це я їй дуже вдячна, тому що був вибір або родити тут в Чехії, в Празі, або в Україні, але вона поїхала і в Україну. Українське громадянство. Я за здоров'я твоєї мами сьогодні вип'ю файну філіжанку кави. Тому що приїхати навмисно народити таку красуню в Україні і з таким талантом. Я тепер розумію, дійсно, українська земля тебе просто спровокувала на те, що потрібно співати і красиво співати. Але ти десь навчалася співу, ти все життя десь навчалася співати. Якийсь час період пройшов і ти вирішила, що все, я хочу заспівати пісню. Співати – це, можна сказати, дар від Бога, який в мене є. З дитинства я просто співаю, їжджу на різні концерти. Єдине, що мене мама дала – це фортепіано, я успішно закінчила свої шкільні роки. І музика мене завжди супроводжувала від дитинства. Хоча, незважаючи на те, і маю юридичну освіту та освіту політолога. До юриспруденції підійдеш пізніше, коли вже стомишся співати, або коли закінчиться слова пісень і ноти. Христинка, хотів запитати, а де ти народилася в Україні, в якому місті? В Україні, Івано-Франківська область, Калицький район. Мати рідна, та ти наша западенка, та ти Бойківчан. Боже, звичайно, Львівська область, всім привіт. Як приємно, що наш, ти розумієш, от мене останнім часом кожного дня якісь є співрозмовники, і з ким не спілкуюся, це Волинь, це Львів, це Самбір, Другобич, там ще щось, а тут Івано-Франківськ, Боже, та то взагалі прекрасне місто, а тим більше, хто був в Івано-Франківську і не попав в десятку, взагалі ви в Івано-Франківську не були, хоча я не знаю, чи всі знають про ту десятку, ти маєш знати, що таке десятка. Десятка, звичайно, я коли приїжджаю в Франківськ, зразу там десятка. Це, напевно, найулюбленіше місце кожного франківчанина і гостей вашого міста. Гаразд, ти зараз за кордоном, і ти за кордоном всі свої роботи пишеш, в тебе автор, музика, слова, хто тобі це пише? Різна пісня, по-різному пишеться, тому деякі пісні я є і автором слів, і музики. Дана композиція «Вогонь» автором слів є я, Діана. Це наш один сонрайтер з Києва, а сам продюсер виступає діджей Герман Авні. Команда у мене також ще є в Чехії, чеська,
це чехи, які працюють зі мною над українськими релізами. Їм, до речі, дуже до душі наша музика. Ну, там в Чехії дуже зараз багато наших теж українців, так що підтримка буде в тебе хороша. Дивись, відпочиваючи на Кіпрі, виконавиця неочікувано вирішила відзняти кліп. Будучи там, зрозуміла, що не пробачу собі, якщо не зніму відеороботу. На фоні неземної краси. Витратити кошти на кліп сьогодні складно, адже зараз в умовах війни є більше важливі речі для вкладання коштів. Моя подруга Марина, відома як Кобра, виступила у ролі оператора. І разом нам вдалося відзняти відео. Надіюсь, що ми здивуємо слухачів. Я не зрозумів, це що, непрофесійна робота навіть? Чому не професійна? Це я професійна, Марина, подружка, в мене професійний фотограф, відеограф зі стажем 10 років. Вона теж таки доволі тут всякий популярний відеомейкер. Тому ви ж кліп бачили, вона професійно відзняла все. Так, от власне, що Христина, я знаєш, я оце побачив і зрозумів, що ну зрозумій мою точку зору, що кліпмейкери, кліписти, ті, що знімають кліп, в них там бригада, чоловік 40. Їх всіх накорми, напої, повози, дай їсти, дай пити, дай покажись, де лампочка має стояти, тебе 48 разів перевдягають, а тут одна дівчинка це все робить. Ну, це великий плюс, це, я кажу, респект, реально робота просто шикарна. Гаразд, добренько, давай тоді переходимо. Так, деколи буває таке, що не потрібно великі гроші витрачати, а хватає одної камери, одної людини. Давай тоді безпосередньо переходимо до цієї пісні. Вогонь, це є виклик літа, це є літній саунд, це реально танцювальний саунд. Його, я думаю, що розгребуть всі діджеї по своїх літніх терасах. Але як прийшла думка такого написання цієї роботи? Ну, я вже закінчую дописувати свій EP-альбом «Душа класиків», де відображена більш така українська повільна музика в модерн-поп-звучанні. А на літо захотілося чогось такого веселого, танцювального, тому вирішила зробити вже, зараз готуємо другий альбом, щоб були отакі веселі у нас українські гарні пісні. Гаразд, щоб не травмувати з далекими думками із слухача, давай презентуй свою роботу в нашій радіостанції, і ми одразу її зараз з тобою роз'єднаємося і запускаємо твій трек. Презентуй його на Брода FM. Дякую слухачам, гарного вам прослуховування мого треку «Вогонь», який разом ми записали з DJ German Avni. Гарного вам прослуховування. Переходьте на мій YouTube-канал, на мої соціальні сайти. Будемо вас обов'язково додавати. І гарного настрою. Дякую тобі. Ще раз слава Україні. Дякую за хорошу роботу. Героям слава! Броди FM. Перехрестя на тері на тобі,
Ти слухаєш лише найкраще.